17-річні археологи досліджують історію скіфів на Черкащині. Два десятки студентів із Черкас та Кропивницького беруть участь у розкопках курганів та Монтронинського городища на Чигиринщині. Двотижнева експедиція дозволить дізнатися вік Холодноярського валу та з'ясувати нові подробиці життя прародичів українців. Допомагають молоді виявити та зберегти знахідки вчені Інституту археології Національної академії наук України. Другокурсник Андрій вже другий тиждень на розкопках Холодноярського валу. Хлопець у захваті від роботи та цінних знахідок. Це велика історія українського народу і дуже воно якось стимулює до роботи, адже наші майбутні нащадки будуть знати про те, що ми багато чого зробили для того, щоб дізнатися глибше історію українського народу. А студентка Ольга їздить на розкопки ще з 6 років разом з дідусем-археологом. Тутешні історичні землі приваблюють її таємницями та прихованою історією. Я з цим виросла, мене дідусь завжди брав з собою на розкопки. Я пам'ятаю, коли були розкопки скіфського кургана, буквально через дорогу. Я сама знаходила невеликі уламки кераміки. Дідусь мені завжди казав, що якщо дуже-дуже пощастить, можна знайти наконечник стріли. Це така була мрія. Розкопки Монтронинського городища ведуться вже 3 десятиліття. З'ясовано, що вік стародавнього поселення – понад 2,5 тисячі років. Його площа сягає 200 гектарів, а жителів Чегородот назвав скіфами-урачами. Сьогодні роботу старших колег продовжують студенти, а для багатьох із них це перший досвід розкопок. Насправді дуже багато знахідок, і вони дуже важливі для історії, бо можна встановити по ним цілий вік городища. Можна навіть дізнатися. От, наприклад, вчора знайшли наконечник трилопатовий, наконечник стріли отакий з гачком. І дуже, наприклад, цікаво, хто ж міг ним користуватися. У команді юних археологів понад 2 десятки студентів із Черкас та Кропивницького. Вони досліджують кілька курганів та з'ясовують, хто спорудив для захисту Холодноярський вал. Знахідки, які ми тут знайшли, дозволили встановити час спорудження цього валу. Спорудження цього валу відбулося в ранньоскіфський час, тобто в 7-6 столітті до нашої ери. Надзвичайно цікаві знахідки з цього розкопу. Насамперед, це кераміка. Цікаво, що нам трапились деякі ранні форми, які беруть свій початок ще з 8 століття до нашої ери, тобто з передскіфського часу. Знахідками юних археологів вихваляються керівники експедиції, адже серед викопаного – фрагменти глиняного посуду, залізні вироби та грецька кераміка. Це сама така гарна, мабуть, із керамічних знахідок. Це миска, яка належить до ранньоскіфського часу. Це знахідки наконечників стріл. Можете побачити ось. Можете побачити античний імпорт. У нас представлений червоними амфорами. І є також у нас навіть фрагменти там чорнолакової кераміки, яка сюди доставлялася із Греції. Проте частина історії так і залишається загадкою, адже місцевість постійно грабують чорні копачі. Вон монастирські городи. То це монахині просто була перші роки трагедія. А вони оце навесні приїдеш, а вони як кротами покопали, бо воно ж в верхньому шарі ґрунту. В розкопаному експедицію кургані на археологів чекало розчарування. Виявилось, що могила вже двічі була пограбована. Розриті також і сусідні захоронення. Фахівці кажуть, чорні копачі знищують історію через недосконалість українського законодавства. Ми можемо впевнено сказати, що всієї тієї повноти даних, яка була до пограбування, ми з цього кургану вже ніколи не отримаємо. Ми маємо захистити нашу археологічну спадщину від чорних копачів. Ми маємо донести цю археологічну історичну спадщину до наступних поколінь так, як вона дійшла до нас. Потрібен жорсткий закон для припинення їх діяльності. Важка робота українських археологів та їхніх юних помічників привносить суттєвий вклад в українську історію. Вони плекають надії, що і подальша робота буде вдалою, а також сподіваються, що влада нарешті почує їх та подолає свавілля чорних археологів. Яна Лимаренко, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.